Розбираємо ЮМЗ. Будемо ставити коробку скоростну. Такий трактор. Був колись ескаватор. Не було время зайнятися, зараз вирішили зайнятися. Воздуханщина горіще не вивели. Ось такий трактор. Навеска на 2 циліндра. Кому може інтересно, хтось щось переділує. Ну, вирішили переділувати навеску на 2 циліндра. Ще не доділили. Шланги міняти. Штопорить. Вот таке все. У нас 2 циліндра. Кому інтересно. Все переділується. Вихлопну таку зробили. Оце такий трактор. Посмотрим, що воно буде. Як переділуємо, тоді скинемо відео ще одне. Ось так. Будемо робити капремонт. Хоч все в коробці, все заводське. Повністю всі шестерні, подшипники. Всі в коробці заводські, навіть міняти не треба, но треба поміняти на скоростну коробку. Бо для СМДовського мотора слов маловато. Як зробимо, будемо посмотреть, що воно нам покаже.